Азовський пакет санкцій щодо Росії, який запровадили напередодні посли Євросоюзу, почне діяти вже всередині березня, після того, як рішення опублікують в офіційному джерелі. Йдеться про застосування заборон проти 8 росіян, які були причетні до захоплення та арешту українських моряків біля Керченської протоки 25 листопада минулого року. Крім того, наступного тижня вкотре пролонгують на півроку персональні санкції проти 163 осіб та 44 юридичних осіб в анексованому Криму та на окупованих територіях Донбасу.